Чи звільнить Зеленський Залужного, чи приструнить Безуглу, чи мобілізуватимуть жінок? А ще яке питання роздратувало гаранта? Президент України вийшов на підсумкову прес-конференцію. Понад 20 питань, 2 години розмови. Слухала Володимира Зеленського наша Лідія Середюк. Лідо, що найважливіше почула? Розказуй. Ларисо, дуже багато я цікавого, несподіваного і важливого чула за ці 2 години прес-конференції, яка стартувала близько 18-ї години. На самому початку Зеленський зробив таку своєрідну промову. Він подякував силам оборони за те, що тримають лінію фронту на противагу російським загарбникам і подякував міжнародним партнерам, які допомагають це здійснювати. І в цьому контексті він розповів, що незабаром в Україні може побільшати систем протиповітряної оборони «Петріот», яка здатна збивати дуже небезпечні ворожі цілі. Стосовно кількості, з метою безпеки він не уточнив. Після такої 15-хвилинної промови вже стартували запитання, їх було дуже-дуже багато. І от перше стосувалося такого чутливого питання про мобілізацію на другий рік повномасштабної війни. Запитали Зеленського, чи бачив він той підсумковий план проведення мобілізації, який мало йому представити, зокрема, військове командування. І тут президент відповів, що Генштаб, зокрема, планував мобілізувати майже 500 000 українців для того, аби проводити контрнаступальні дії і продовжувати звільняти українську землю. А от стосовно комплексного плану, чи бачив його Зеленський і на якому рівні затвердження, і чи відбувається воно в апріорі, давайте послухаємо повну відповідь. Що буде з мільйонною армією України? Дуже потужною, я вважаю. Що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто 2 роки там захищає нашу державу? Якщо у нас є питання ротаційні, у нас є питання відпусток, то це повинен бути комплексний план. І в цьому мобілізаційному законі ви повинні надати відповіді. Вони почали працювати над цим планом. Я поки що не побачив там демобілізації. Там повинні бути питання відпусток, там переходу з одного місця на інше, можливості різні. Комплексний план вони повинні підготувати, і далі вони будуть спілкуватися з Верховною Радою України. Мобілізація в такому форматі буде коштувати Україні додаткових 500 мільярдів гривень. Отож, комплексного плану Зеленський ще не бачив, але вже дав зрозуміти, що не всі пункти із майбутнього, можливо, ухваленого законопроєкту Верховної Ради йому подобаються. Відповідаючи на інше запитання про мобілізацію, Зеленський розповів, що не підпише законопроєкт про мобілізацію жінок, але водночас підтримує норму про мобілізацію чоловіків до 27 років. Питали Зеленського про можливу зміну його команди, натякаючи, що не всі ефективні і не всі працюють на благо української держави. Тут Зеленський дав зрозуміти, що не збирається цього робити, і зазначив, що у його особистій команді не так багато людей, всього 5-6 менеджерів. І було питання під час прес-конференції, яке додало перцю цьому заходу. Роздратувало Зеленського запитання від журналістки «Дзеркала тижня», яка запитала, зокрема, про можливе утворення в Україні, в воюючій країні, уряду національної єдності, про який говорили вже неодноразово західні аналітики, західні партнери. Мова про коаліційний уряд, до якого входять політики від різноманітних партій, різних коаліцій. І тут Зеленський, очевидно, дав зрозуміти, що його це питання роздратувало. І не лише це запитання. Я пропоную послухати цю своєрідну дискусію. Про які 50 мільярдів? Тому що Єврокомісія... Ні, про які 50 мільярдів? Я поясню. Ви заплутали мене своїм запитанням. Ні, тому що Єврокомісія напередодні переговорів неоднократно, два рази, да, наполегливо рекомендувала вам не підписувати цей закон. І ви цього не зробили. Давайте з першої страви почнемо. І так, перша ваша історія, чи не плануємо ми перевести наш уряд на військові рейки. Конкретику можна? Що не зроблено урядовцями щодо військових рейків? Будь ласка.
Я говорю про всю систему державного управління. Що мається на увазі? Скажіть конкретно. Тому що ми завжди не встигаємо. Окей. Ми не встигаємо. Окей. Критично. Ви просто дуже, вибачте, багато говорите, тому і не встигаєте. Отож, запитання до Зеленського перетворилося на запитання до журналістки. Водночас жодних відповідей від президента, принаймні я і журналістка, яка озвучувала це запитання, так і не почула. Також стосовно переходу на військові рейки було багато запитань, що стосувалися власного виробництва озброєння, зокрема дронів. І саме ця тема дуже активно обговорюється в українському суспільстві у мережі. На тлі потреб української армії цих дронів, які здебільшого надходять від міжнародних партнерів, Зеленський розповів, що наступного року планує Україна виготовити близько мільйона дронів, однак яких саме він не уточнив. Також зазначив про артилерійські боєприпаси, які дуже активно закінчуються через активні бойові дії. І тут він також не надто конкретизував, але відповів в такому ключі, що Україна наступного року нарощуватиме власне виробництво, аби все ж таки здійснити усі плани. І стосовно стратегії, він розповів, що вона не змінилася, це відвоювати усі українські території, однак може змінитися тактика, як здійснювати усі ці плани. І також тут обійшлося без конкретики. І не минулася прес-конференція без запитань про внутрішні можливі міжособиці між президентом України та головнокомандувачем Збройних сил України. Про можливий конфлікт між ними. Отож, як на це відповів Зеленський про стосунки із головкомом? Давайте слухати. Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати за результат на полі бою як головком. Це складне питання, наступ. Щось було, чогось не було. Щось дійшло, чогось не вистачає. А може і не буде його. Тобто це складна, дуже складна історія. Я вважаю, що бути головкомом – це честь. Чекаю рішення від них щодо мобілізації, чекаю від них рішень, щоб ми допомагали людям на фронті. Чекаю дуже конкретних речей на полі бою. Стратегія зрозуміла, у нас є розуміння наших дій, хочу бачити деталі. Вважаю, що це справедливо, тому що коли є деталі, тоді є й відповідь. А от деталі про такі доволі дивні випади народної депутатки Мар'яни Безуглої у бік головкома. Зеленський натякнув, що йому соромно за поведінку Мар'яни Безуглої, однак також зазначив, що не вважає за потрібне втручатися, як він сказав, у їхні внутрішні справи. Питання від П'ятого каналу таке озвучити не вдалося, адже упродовж двогодинної прес-конференції, вочевидь, не знайшлося на це часу. А хотіли ми запитати дуже таке наболіде для нас запитання про незаконне і дуже раптове вимкнення П'ятого каналу з цифрового етеру у квітні 2022 року. Адже досі, попри наші звернення до СБУ, РНБО та, зокрема, Офісу Президента, не отримали належної та чіткої відповіді. І дотепер це питання, вочевидь, залишається без чіткої та конкретної відповіді. А про всі інші важливі та резонансні заяви буде вже зібраний такий матеріал, який вийде в етері п'ятого вже вранці, вийде в етері п'ятого на тих платформах, які нам доступні, і продовжуємо мовити і транслювали, зокрема, прес-конференцію Зеленського. Тож деталі такі, Ларисо. Лідо, дякую. Спасибі тобі за включення. Ну і, звісно, за роботу. Я розумію, що твій робочий день сьогодні закінчиться дуже пізно, оскільки ти вже проанонсувала, що матеріал буде вже зранку в наших новинах. Лідія Середюк сьогодні була на прес-конференції Зеленського. Слова їй не дали, але отакий аналіз маємо від неї.